Розглядаю двигуни, порівнюю покришки та вперше бачу фототравлення без підтримок. Вітаю, друзі! Поціновувачі автомобільної тематики вирішили більш агресивно впливати на контент-план по виходу нових відео. Тож, будуть автомобілі. Сьогодні поділюся з вами враженнями від моделей японського виробництва. Це офіційно моя перша Тамія, тож в якомусь сенсі це буде нова сторінка контенту від Бабакіна. Ці моделі мені презентував підписник з Києва. Станислав, дуже дякую за надані моделі. Як я вже казав, це моя перша Тамія, тому ці моделі відкрили для мене легендарного виробника з різних сторін, як позитивних, так і не дуже. Щоб зрозуміти, про що я, раджу уважно подивитися відео до кінця. Тож, почну розпаковку з моделі Tyrrell Project 34, що має нетипову конструкцію з двома передніми парами коліс. Я навіть пам'ятаю, як перше побачив цей болід. На дворі 2000 рік, батько з роботи приносив плакат із зображенням еволюції Формули 1. На жаль, я не зміг знайти саме той постер, але він виглядав приблизно так. Тоді для мене було здивування побачити шестиколісний автомобіль ще й з двома парами спереду. Ну та ладно, повертаюсь до моделі. Інструкція на одному суцільному аркуші, що розгортається гармошкою. В оформленні проглядається оцей типовий японський стиль, з великою кількістю тексту, позначок, порад та індексів фарб. Останнє прям дуже добре опрацьовано. Окремі елементи виділені затемненням, тож питань, що і в який колір фарбувати, не буде виникати. В коробці всі відливки організовано по окремих пакетах. Ну, що поробиш, доведеться відкривати. Перше – колеса, відлиті з м'якої гуми. На профілі є в міру об'ємний напис виробника. Протектор гладенький із стиковкою прес-форм по центру. Наскільки знаю, це звичайна справа, тому нічого критичного. Не знаю точно як саме, але це все зашліфовується. Якщо маєте досвід, буду вдячний за підказки в коментарях. Розглядаючи втулки, звернув увагу на напис Tamiya 1977. Що? Цій прес-формі майже 50 років? От таке я взагалі не очікував побачити. Шо, невже модель настільки стара? Пластик глянцевий, приємний на дотик, але має помітно замилені деталі та окремі недоліки на поверхні. Але знов-таки, якщо прес-формам дійсно плюс-мінус 50 років, то тут просто немає місця для критики. На цих двох відливках відсутні будь-які позначки про їх рік виготовлення, тож треба йти шукати шлях цієї моделі. І дійсно, перший набір було виготовлено в 1977 році. Конкретно мій почав випускатися з 2003-го з новими деталями. На жаль, які саме не вказано, але думаю, ми їх впізнаємо. І що цікаво, Tamiya випустила модель в рік участі боліда на гонках. Тільки уявіть, в той час побачити цю модель на полиці магазину. Я навіть сьогодні із захватом дивлюся на нові коробки та їх дизайн, а 45 років тому складно уявити ці емоції. Наступні відливки, я так розумію, саме ті оновлені деталі від 2003 року, бо я вже бачив точно такі на попередній відливці. Тут вже ідеальна поверхня. Якщо порівнювати, то що тут сказати? Хочете якісну Tamiya, шукайте нові розробки, бо може трапитися такий Франкенштейн. Частина нових деталей, частина старих, з якими доведеться погратися. Звісно, це все не критично. Можна підшліфувати, підшпаклювати і буде норм. Але тут мова про інше. Всі знають, що Tamiya збирається без шпаклівки. Тут вона потрібна. Срібла відливка виглядає, наче її покрили молотовим, що дає дуже глибокий хром. В комплекті навіть є фігурка пілота, хоча не часто зустрінеш моделі авто з водієм. Можливо, на діорамах, а так, щоб окремо, навряд чи. Щоправда, можна сказати, це стосується всіх напрямків моделювання.
Далі йде найцікавіше – набір унікальних деталей. Задні колеса вже помітно величенькі. Гумові дроти різних перетинів для імітації патрубків у моторному відділенні, ще один набір втулок, на цей раз вже відокремлені, прозорий пластик та гвинтик. Якось я прохавив озвучити масштаб моделі. Цікаво, чому 1 до 20, адже стандартний масштаб для моделей авто 24. Ну добре, можна сказати, що тоді модель буде виглядати замалою, але ж є 1 до 18, який рахується преміальним масштабом для дієкаст моделей. Я розумію, що по факту це взагалі не принципово, але для більшості колекціонерів важливо мати моделі в одному масштабі. А ось ця різниця між 18, 20 та 24 може викликати у поціновувачів припікання нижче пояса. В даній моделі двигун – це найголовніший елемент, адже він повністю відкритий та, можна сказати, навколо нього збирається весь болід. Деталі двигуна та силових агрегатів виглядають дуже гарно. Взагалі не відчувається, що відливки зроблені на прес-формах 50-річної давності. На Tyrrell Project 34 встановлено атмосферний V8 об'ємом 3 літри, що при 10 тисячах обертах на хвилину розвиває 485 кінських сил. І наостанок декалі. Їх тут 2 аркуші, надруковані після 2002 року. Якість просто неймовірна. Зображення чіткі, кольори насичені, поверхня глянцева. Додати більше нічого. Хочеться поскоріше наліпити їх на модель. Єдине, не знаю наскільки доречна декаль паска безпеки. Одне діло, якщо машина має тоноване скло та зачинені двері, а тут же ж повністю відкрита кабіна. Як на мене, це буде дуже дивно виглядати. Швидке враження від набору. Деталей значно більше, ніж я очікував. Пластик приємний, місцями ідеальний, місцями доведеться почухати. Модель сама по собі цікава, має гарні форми, ну а 2 пари колес спереду робить цей болід впізнаваним та унікальним. Модель на полиці так само буде виділятися серед інших. Друзі, цей контент створено для вас і завдяки вам. Кожен ваш коментар може змінювати формат відео, вибір моделей чи тем для діорам. Тому пишіть коментарі, пишіть критику. Я це все читаю та за можливості враховую для подальшої роботи. Не бійтеся писати коментарі з побажаннями. Дякую. Та окремо дякую моїх спонсорів. Все, що створюється на каналі, робиться виключно за їх підтримки. Дякую. Ну що, наступна модель Lancia Stratos Turbo у 24 масштабі. Стриманий дизайн упаковки виглядає, наче це Super Special Limited Edition. Мені подобається. Цей автомобіль було створено в 1972 році із середньодвигунним компонуванням з двигуном V6 Ferrari Dino потужністю 190 кінських сил. Lancia Stratos вважається першим в світі автомобілем, створеним для раллі. Як результат, команда 3 роки поспіль вигравала чемпіонат світу. Так, але спершу ніж робити огляд, подивлюся, що з себе представляє ця модель. Це просто офігеть. Вона так само 1977 року. Конкретно мій набір має лише оновлену коробку. А в повній історії цю модель випускав хто тільки міг. Тільки подивіться, скільки тут варіацій та виробників. Ну дивіться, якщо такий попит, то це не просто так. Схоже, я щось не знаю. Треба копати глибше. В доповнення до чорного дизайну коробки модель покрита хромом. Виглядає дорого-багато.
Стиковка прес-форм підібрана по конструктивним елементам, тому прибрати дефекти буде нескладно. Тільки подумати, 47 років тому робили такі складні та якісні моделі. Це вражає. Форма автомобіля та його концепція створює враження, що всередині лише одне крісло встановлене по центру. І це фігурне лобове скло лише доповнює цю думку, наче космічний зореліт зоряних війн. Ну, принаймні, моя фантазія щось таке малює. На жаль, по центру лобового є подряпина. Я так і не зрозумів, вона ззовні чи зсередини, головне, що не тріщина, тому все заполірується. Ну, фігурку ви вже бачили. Окрім масштабу, візуально нічим не відрізняється від попередньої. Та ще трохи хромованих деталей. Модель комплектується 5-спицьовими дисками. Мені особливо до вподоби їх оформлення в бронзовому кольорі. Виглядає як треба. А на гальмівних дисках є навіть мініатюрна насічка. В пакеті з унікальними деталями металева шпилька, гумові втулки, комплект коліс та 2 вісі в шарніри передньої підвіски. В цьому випадку покришки відлиті без явної стиковки прес-форм з цікавою фактурою на протекторі. Я навіть не відразу помітив, що вони різноширокі. На моделі вони виглядатимуть дуже потужно. Та остання відливка чорного кольору. Тут все добре. Є дверні карти, панель приборів, торпедо, дзеркала, важелі керування, але серед всього вибивається крісло. На нього просто боляче дивитися. І це все. Декалей в наборі немає. Швидкий коментар. Автомобіль епічний. Навіть моделька Hot Wheels з цими бронзовими дисками виглядає бомбічески. По набору загалом все ок, критично нічого не помітив. Але відсутність декалей трохи обмежує рухи. Якщо подивитися на конкурентів, тут всі моделі як розмальовка. Проте зібрати витриману модель у монокольорі теж буде цікаво та навіть в якомусь сенсі унікально. Наступна модель Red Bull RB6 із двигуном Renault RS27 потужністю 750 кінських сил з об'ємом 2,4 літра та обмеженням 18 тисяч обертів на хвилину. Цей набір вже значно молодший за попередні та почав випускатися з 2012 року. Ось це вже справжня Тамія. Перша сторінка інструкції, а тут схема складання паску безпеки з деталями фототравлення та вже пофарбовані заготовки з усіма атрибутами ременя. З декалями тут доведеться багатенько повозитися. 3 поверхи антикрила та на кожному своя декаль. Це ж доведеться окремо фарбувати, потім якось обережно клеїти, поки виглядає та звучить як задача із зірочкою. А якщо подивитися на загальну картину декалей, то стає ще страшніше. Хоча, коли нас це лякало? Ну що, ви готові? Починати буду з найцікавішого. Гумові втулки. Ну, таким нас вже не здивуєш. Болти з гайками. Ого, ну це вже щось серйозне. Та плата фототравлення, яка просто розрізає всі шаблони. Деталі не тримаються за плату. Достатньо просто відокремити їх від плівки. Ось такого я ще ніколи не бачив. Тамія все-таки вміє вражати. Ну і прикольно, що є трафарет для задувки написів на гуму колес. Тому покришки зі всіх сторін гладенькі. Так, на жаль, присутня стиковка прес-форм, але то вже таке.
В наступному пакеті мініатюрні втулки, чи що воно таке непонятне, та прозорі деталі, які так само складно ідентифікувати. Тут вже без коментарів, поверхня ідеальна. Ось тут я вже погоджуюсь, що Tamiya – це про якість та збірку із задоволенням. Тільки подивіться, як переливається пластик. У це я розумію. За що люблю моделювання, так це за всебічний розвиток. Від моделі до моделі ти не лише покращуєш свою майстерність, а й накопичуєш знання. Читаєш історичну справку, дізнаєшся про нові терміни, прізвища, технології, а потім все наочно складаєш докупи. Як, наприклад, ось, просто пряме повністю закрите днище. Я й гадки не мав, що воно такої форми. Для мене це відкриття, і я отримую задоволення від таких моментів. Наступне – двигун. На жаль, двигуна тут і не видно в тому форматі, як ми звикли. Повністю зашита із всім обладнанням гладенька силова установка, з якої ото тільки вихлопні труби будуть стирчати. І наостанок поліграфічна продукція. Аркуш на самоклейці з паском безпеки. Декалі з написом на гуму, але вони незвичайні. Зовнішній шар і є клейкою основою. Через це вони віддзеркалені та переносяться на гуму як тимчасове татуювання. Це знов-таки для мене щось новеньке. Та величезний аркуш з просто неймовірними зображеннями. Більш яскравих декалей я ще не бачив. Є навіть срібла стрічка та імітація волокон вуглепластика. Цей набір мене по-справжньому вразив. Якісно зібравши модель, можна сміливо вішати собі новий рівень майстерності. Поєднання нових технологій та нових підходів до моделювання зроблять процес збірки особливим. Але, сука, дуже важким. От я дивлюся на всі ці деталі і просто не розумію, як то все можна зібрати. От як наліпити ці шикарнючі декалі, які ж обов'язково захочеться відполірувати до кришталевого блиску. От як це все зробити, враховуючи деталізацію та фігурність поверхні? Тут залишаються одні питання. Питання без відповідей. Проте на то він і моделізм, щоб пробувати, вивчати, робити помилки та починати заново, допоки не буде ідеалу. Тож, друзі, перед вами є 3 моделі. З якої саме мені починати, вибір за вами. Пишіть в коментарі свої думки та варіанти. А я побіг дороблювати всі свої довгобудови, бо поки їх не дороблю, не почну нові моделі. На цьому сьогодні все. Сподіваюся, це відео було цікавим та ви отримали задоволення від перегляду. Далі буде.